А ми повертаємося до екологічного стану Куяльницького лиману. Я нагадаю, що сьогодні об 11-й відбувся брифінг. І почути підсумки озвучених заяв ми готові від нашої кореспондентки Айсель Мамінової, яка уважно стежила за тим, про що говорилося під час прес-конференції. Айсель, ми тебе уважно слухаємо. Привіт, Євгене. Так, говорили про водойму загальнодержавного значення. Один із перших курортів Одеси – Куяльницький лиман, який наразі дуже сильно обмілів. І з екологічної точки він має незадовільний стан. Спеціалісти наразі б'ють тривогу. І бо основними постачальниками лиману є річка Великий Куяльник. Вона живиться за рахунок осадків. І в дуже посушливі роки ситуація погіршується. І є декілька причин, чому лиман міліє, а саме відсутність нормального стоку, незаконне добування піску, до того ж кліматичні зміни, і через все це річка потерпає. Але найголовніша проблема в тому, що в лиман потребує надходження прісної води, тому що перекачування морської води взагалі являється екстреним заходом, бо з морською водою в лиман потрапляють мінерали та змінюється склад. А загалом на брифінгу повідомили, що будуть відтворювати русло річки, прибирати дамби. Також поговорили про ініціативу перекачування прісної води з Хаджибейського лиману, але це буде попередньо очищена вода. А також хочуть залучити кошти державного бюджету, будуть звертатися до Кабміну. Наразі в області, нагадаю, є дві програми. Перша – це спасіння Куяльник, порятунок Куяльнику, а друга – це регіональна програма. Але повідомили, що цих коштів, можливо, не вистачить, тому будуть звертатися до Кабміну. Також повідомили, що будуть виділені кошти на моніторинг, це 2,5 мільйони, аби визначити стан Куяльнику наразі. І також говорили, що наприкінці осені знову буде поставати питання про надходження морської води в Куяльник. А я нагадаю нашим глядачам, що журналісти та ведучі 7-го каналу неодноразово порушували питання порятунку Куяльнику. А також відзначу, що фахівці вважають наповнення лиману морською водою важливою, але недостатньою мірою для його порятунку. А Куяльнику потрібна прісна вода, так, це практично аксіома, але морська вода наповнює водойму, але однозначно збільшує солоність. І якщо не подати в найближчі роки достатню кількість прісної води, Куяльник попросту висохне і перетвориться на солончак. А так вважають в Інституті морської біології НАН України. А ми слідкуємо за ситуацією. Євгена, тобі слово. Айсель, дуже тобі дякую за детальну інформацію з брифінгу, який стосувався екологічного стану Куяльницького лиману. Це була наша кореспондентка Айсель Мамінова.